Вінницька концертна зала «Райдуга» в аварійному стані. Капітальний ремонт будівлі запланували на цей рік. Місто та область минулоріч домовились зробити це разом. Втім, тепер депутати облради вирішили зекономити. Грошей на реконструкцію найбільшої в області концертної зали не дали. «Райдуга» вміщує майже 2000 глядачів, а востаннє ремонтувалась 27 років тому. Вадим Потатує вдалі. Вінницька «Райдуга» руйнується. За 27 років кіноконцертна зала жодного разу не ремонтувалась. Більш-менш нормальний її вигляд працівники закладу підтримують за власний кошт. Але ремонтувати споруду треба капітально. Архітектори підрахували – потрібно 9 мільйонів гривень. Минулоріч області місто домовились фінансувати роботи 50 на 50. Тепер питання винесли на сесію облради. Депутати більш години сперечались, дати чи ні гроші на ремонт «Райдуги». Але при цьому детально в ньому не розібрались. Виборці нас розуміють, якщо ми 3 мільйони гривень, який складний час, коли є зовнішні і внутрішні виклики, скеруємо зараз на реконструкцію «Райдуги». Мова йде про перерозподіл того вільного залишку коштів, який був у минулому році і стосується спеціального фонду, спецфонду капітальних видатків. Тому я дуже просив би, проблема є, кожного є своє різне бачення, але давайте ми все-таки фахово будемо розуміти відмінність того питання, яке ставиться. Тому що ці питання, які ми розглядаємо по «Райдузі» комплексу, він взагалі не має ніякого відношення до тої проблематики, яка стосується обмеження субвенцій. Все роботи, які не потрібно негайно нам привезти, іначе це як на спорудах нам просто завалиться. І нам необхідно буде шукати не 6 і 3, а шукати 33, а то і більше. 35 мільйонів чи 30 виділити зараз на реконструкцію, я не думаю, що він прямо сьогодні валиться. Нічого не потрібно, просто потрібно ось рукою впертися пальцем і все. Це залізо, яке підтримує несучу конструкцію, і воно достатньо в критичному стані. Зверху, виходить, ось тут на цьому секторі, да, вже сидять люди. Зрештою, обіцяні мільйони залишили в казні. Пообіцяли подумати про кіноконцертну залу пізніше. Руйнується несуча конструкція. Руйнується устаткування залу. Ми можемо взагалі йому нічого не робити. Абсолютно. Можна його знести, можна взагалі про нього забути. Але постане питання на той день. Хто це зробив і як посмів? І чи варто було закрити очі на те, щоб один з найбільших майданчиків, який використовується і областю, і містом, просто на ньому поставлений хрест. Однак в мерії від своїх планів вирішили не відмовлятись. Ремонт розпочнуть навіть без підтримки області. Він все-таки збудований по унікальному, тобто індивідуальному проєкту. Це, як на принципі, споруда, яка окремо будувалася, і таких споруд в нашій державі немає. Працювати «Райдуга» почне у середині травня. Вінничани із нетерпінням чекають нових концертів та сподіваються, зала не припинить своє існування. Звісно, потрібні прекрасні концерти проводяться. Широкий асортимент, ну хотілося б ще більше. Вінничанам, я думаю, він потрібен. Але я думаю, що потрібна якась реконструкція така дієва. Сьогодні експерти оцінюють стан «Райдуги» як критично задовільний. Кажуть, як не взятись за її реконструкцію сьогодні, згодом вже не буде що ремонтувати. Вадим Кодотуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».